У воді, на корті, на полі та на ринзі. Наші спортсмени продовжують виборювати нагороди та всесвітнє визнання. Незважаючи на повномасштабну війну, цьогоріч на міжнародній арені українці виступили у рекордному складі та здобули більше 1500 медалей та кубків. У 2022-му Україна взяла участь у більш ніж 20 спортивних змаганнях, серед яких і Всесвітні ігри та зимова Олімпіада в Пекіні. А детальніше про всі досягнення – дивіться в сюжеті. Українці – нація переможців. Наші спортсмени це не раз довели на ринзі, татамі, футбольному полі чи в басейні. 2022 став роком рекордів. Наші спортсмени вибороли вже понад 1500 медалей. Найвизначнішою подією стали цьогорічні Всесвітні ігри. Там українці здобули 45 медалей, 16 з яких золоті. Наші спортсмени дуже вдало виступили. Було приймало участь 102 спортсмена. 4 роки тому в Польщі. Наша команда була представлена, 80 спортсменів було, зараз було більше, тому що ми працювали, і наші федерації, наші спортсмени, всі працюють на розвиток спорту. Це рекордна кількість нагород за всю історію участі України у змаганнях. 1993 рік – перший, коли Україна брала участь у Всесвітніх іграх. Тоді ми посіли 20-те місце і вибороли всього 7 медалей. Переломним став 2005-й. Тоді наші спортсмени здобули 21 медаль. Це принесло нашій країні 7-ме місце. У 2013-му ми повторили минулий рекорд, а ось 2017-й приніс нам 26 медалей та 5-те місце. І тільки цього року наші спортсмени отримали бронзу у Всесвітніх іграх. Найбільше медалей Україна виграла в таких видах спорту, як карате, сумо, муай-тай та пауерліфтинг. Ми бачимо, як в такий складний час наша спортивна сім'я згуртувалась і підготувалась до змагань, і безпрецедентне те, що було третє. Ми працювали на те, щоб зберегти спорт, зберегти наших спортсменів. Другою визначною подією 2022 року стали Олімпійські ігри у Пекіні. Проте тут наші спортсмени не змогли повторити успіх 2021 року. Нагадаємо, тоді Україна здобула 19 медалей. Цього ж року вибороти нагороду зміг тільки фристайліст Олександр Абраменко, який став срібним призером у лижній акробатиці. Таким чином Україна вже вдруге в поспіль закінчує виступи на зимовій Олімпіаді з медаллю – саме завдяки Олександру. У своєму переможному виступі він зробив цілих 5 винтів. Я зробив все-таки цей прыжок, 5 винтів. Це дуже складний стрибок для мене. Я його також зробив разів 10, напевно. Трішечки, звісно, не вистачило мені охайності на приземленні. Українська молодь теж показала гідний результат цьогоріч на європейських юнацьких олімпійських іграх, здобувши 15 медалей, тим самим посівши 5-те місце у змаганнях. За словами президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки, наші юнаки та дівчата цьогоріч показали гарний результат та підняли високу планку на наступний рік. Талановита, яскрава, могутня молодь, яка буде, я впевнений, буде прославляти нашу державу, підіймати прапор України. Тому я дуже задовільний їх виступом. Но все буде залежати від того, як вони будуть працювати, як вони будуть працювати над своїми помилками. Як повідомили в Міністерстві молоді та спорту, попри те, що багато спортсменів долучились до лав ЗСУ, нашу країну цього року представляла найбільша кількість учасників за всю історію змагань. Найкращі результати цьогоріч українські спортсмени показали у таких видах спорту – бокс, легка атлетика, карате та парабіатлон. З першого дня ми були на зв'язку зі всіма федераціями. Ми відпрацювали логістику тренувань наших спортсменів, тому що багато спортсменів знаходились за кордоном. Наші спортсмени вже з березня місяця розпочали приймати участь у всіх міжнародні змаганнях. Однією з найбільш легендарніших та запам'ятовуючих подій року стала перемога боксера Олександра Усика у бої-реванші з британцем Ентоні Джошуа. Як зізнавався сам український спортсмен, він до останнього вагався, чи варто йому погоджуватися на реванш. Але його вмовили поранені наші бійці. Зрештою, Усик подарував нашій країні перемогу. В той час, коли був 8-й раунд, він подумав, що він вже виграв. Я це побачив в його глазах, але я повторював собі: ти не можеш зупинитися, ти не можеш зупинитися.
В свою чергу, Всесвітня боксерська організація визнала нашого Олександра Усика найкращим боксером 2022 року. Цьогоріч перемогу у боксі Україні приніс не тільки Усик. На чемпіонаті Європи жіночого боксу наші спортсменки встановили історичне досягнення. Збірна здобула 6 медалей, 3 з яких золоті. Тим самим Україна посіла друге місце на чемпіонаті, обігнавши Болгарію, Італію та Вірменію. Двох медалей нам не вистачило, аби стати першими і вибороти перемогу у Ірландії. Друге місце – це вже є рекордною перемогою особисто для України, адже останній раз золоті медалі українки здобували ще у 2014-му, а цього року їх цілих 3. На цьому досягнення у боксі не закінчуються. На чемпіонаті світу наш 18-річний боксер Микита Засенко став чемпіоном, виборовши золото у ваговій категорії 75-80 кілограм у представника Узбекистану Рахматулла Байматова. Це було тяжело. Перемога була важкою. З боксерами з Казахстану були дуже складні бої. Взагалі усі спортсмени були дуже добре підготовлені. Ще однією вагомою подією для України став чемпіонат світу з легкої атлетики, що проходив у американському місті Юджин. Однак збірна України була представлена на турнірі неповним складом. На змагання відправились 22 легкоатлети. Хоч у топ найкращих Україна не потрапила, але запам'яталась своїми відточеними стрибками, за що отримала окреме визнання у світової спільноти. Наші спортсмени найменшим складом в історії змагань змогли здобути 2 срібні медалі. Одна з них належить Ярославі Магуч, яка також і на чемпіонаті Європи цьогоріч виборола золото. Коли ми виходили, всі казали слова підтримки, всі вірять у нашу перемогу. Це, звичайно, ще більше мотивує тут виступати, показати гарні результати. Я знаю, що я можу стрибати вище, і в мене особистий рекорд 2.04. Це, на повітрі. Збірна України показала другий найкращий результат в історії на чоловічому Євробаскеті 2022. Наша збірна на цьому чемпіонаті дійшла до 1/8 фіналу, де поступилася Польщі. Таким чином, синьо-жовті повторили результат минулого Євробаскету 2017, де так само вийшли до плей-офу. Проте цей раз українці фінішували на вищій позиції, піднявшись на 11-ту сходинку. Ми просто билися друг за друга. На третю четверть ми вийшли дуже сконцентровані на захисті, ми все зробили, все підібрали. Наші захисники захищають Україну, а ми не можемо навіть казати, що там нас десь не вистачилося. Ми маємо віддаватись на максимум на майданчику. Молодіжна збірна з карате цього року із Туреччини, де проходив чемпіонат світу, привезла додому рекордну кількість нагород. У змаганнях взяли участь майже 1800 спортсменів з 98 країн планети, серед яких було 33 представники України. Наші спортсмени здобули 5 бронзових медалей. Окрему ланку у спортивній галузі займають наші паралімпійці. Цьогоріч вони теж здобули рекордну кількість медалей для України за всю історію змагань та зайняли друге місце на паралімпіаді, поступившись Китаю. Україна представлена лише у 2 видах спорту – парабіатлон та лижних гонках. Причому у парабіатлоні спортсмени ще й стали переможцями медального заліку. До цьогорічної Олімпіади найкращим показником України за кількістю медалей було 25 на іграх у 2006 та 2014 роках. У 2002 наші спортсмени здобули 12 медалей, у 2010 – 19, а у 2018 – 22 медалі. У щорічних іграх нескорених беруть участь чинні та колишні військовослужбовці, які були поранені на службі. Цьогоріч наші спортсмени-військові тріумфально виступили у Гаазі та принесли Україні 16 медалей. Віктор Легкодух виборов золото у штовханні ядра. Спортсмен зізнається, що перемогу таким, як він, завжди приносила віра в себе та бажання працювати. Саме головне – це бажання. Якщо в тебе не буде бажання, то ти будеш думати, що якщо ти на візку, то для тебе нічого не доступно. Ти маєш ставити собі той результат, те досягнення, на яке спроможний і готовий ти сам. Усіми своїми досягненнями та виступами спортсмени посилюють боротьбу України на дипломатичному фронті. Вони доносять світу правдиву інформацію про злочини Росії в Україні. Спортивна світова спільнота підтримала Україну, і майже до всіх великих змагань російські спортсмени не були допущені. Організатори цього чемпіонату світу проінформували організаційний комітет, і нам довели, що Білорусія не подала заявку на участь у чемпіонаті світу.
світу, а Російську Федерацію не допустили до змагань, просто не визвали на ці змагання. Міжнародний олімпійський комітет висловив свою підтримку Україні та українським спортсменам. Президент комітету зазначив, що всі ми єдині у будь-якій боротьбі, будь то на футбольному полі чи на полі бою. Олімпійський рух разом з вами. Ви в наших думках та серцях щодня. Саме тому сьогодні я хочу висловити повну підтримку українським спортсменам від олімпійського руху. Ми допоможемо втілити ваші олімпійські мрії. Українські спортсмени заряджені на перемогу і вже розпочали підготовку до Олімпійських ігор 2024, які відбудуться у Парижі. Про це розказав міністр молоді та спорту Вадим Гутсайт. У 24-му році у нас буде Олімпійські ігри в Парижі, і нам дуже важливо, президент поставив задачу, щоб ми, незважаючи на складні умови, під час війни нам потрібно зберегти спорт, і щоб наші спортсмени готувалися до Олімпійських ігор. Нові рекорди, сенсаційні нагороди, дебюти і довгоочікувані перемоги наших спортсменів. Таким був 2022 рік для України у галузі спорту.